Пасічник, атак, він також звинувачується в масових заворушеннях. Правильно, ваш батько звинувачується. Ми повернемося в цю студію до цієї розмови буквально через кілька секунд. О, час. Я ще слухаю. Так, а ви кажете, що в нас немає, я маю на увазі якихось... Під цих, що ми нічого не читаємо. Та у нас тут дуже все, як бачите, ну наші глядачі, які довго з нами, знають, що в нас тут може відбуватися що завгодно. Сьогодні думали, що в нас тітушки захопили, тому що в студії не було нікого, але ну, ми не можемо вести цілодобове мовлення. Трансляції є постійно, коли відбувається щось важливе, але студія працює на сьогодні вихідний день, 7-й вечір. Добре, скажіть, будь ласка. Як так сталося, що вашого батька схопили, так його йому зараз 2 місяці під вартою, він сидить, я знаю, ось ваш батько, правильно? Йому 73 роки. 72 роки Миколу Пасічнику, його затримали начебто за те, що він бив Беркут. Правильно я розумію? Це одне офіційне звинувачення звучить саме так, що це напад на Беркут і протистояння діям співробітників. Це повністю весь набір слів і термінів, які от у нас використовуються зараз із поняттям екстремізм, тобто там жбурляти коктейлі Молотова, бити палицею. Відповідно, воно, я так розумію, має на увазі і повне обмундирування. Тобто по цій всій статті мого батька і зараз засуджують. Денисе, в нас є відео з суду, власне, коли судили вашого батька. Давайте подивимося і повернемося до розмови. У мене тебе вказує, я не можу тебе ці суди. Бо в мене всі суперзилі корумповані, я все літо не можу, я тільки зараз більш-менш піднімаю корумпову ситуацію. А зробити різки... 25 січня 2014 рік. А поки що ви за старшого, так? Скажіть, будь ласка, ви зараз за старшого? Шановний, ви зараз за старшого? Пане міліціонер, ви зараз за старшого? Можете представитись, будь ласка, згідно 5 статті закону про міліцію? Пане міліціонер, можете представитись? Насамперед розкажіть, ми бачили, що майже всі затримані були побиті при затриманні. Я просто уточнюю про це відео, так, що це відео з лікарні, Денис нам підказує, і наші редактори забрали вашого батька в лікарню, бо він був дуже побитий із суду, я так розумію, правильно, поправте. Як, власне, наскільки ви знаєте, як відбулося це затримання, як це все? Так, якщо можна, то спочатку трохи відтворіть нам події. І я чула, що ваш батько на Майдані взагалі перший раз прийшов і його схопили, тобто на один день. Так, це було дійсно так. Просто справа у тому, що я до суду, я не знав, яким чином його було затримано. Тобто мені в міліції казали офіційну версію, що його затримали, але я, звісно, до розмови з своїм татом я не міг би, так би мовити, надіятись на ці речі, тому що ми всі розуміємо, що краще довіритися і рідній людині. І коли я вчора говорив з татом, і він розказував у суді, що його затримали на Грушевського, не на самого Грушевського, а навіть на перетині, коли Хрещатик переходить уже з площі у Грушевського. З Європейської площі, так. Він пішов прогулятись, так мовити, просто подивитися. Він приїхав у Київ на День Соборності України.
Він розумів, що на той момент не було заворушень. Він підійшов переглянути, яка ситуація, людина із цікавості, яка в Києві будь-яка піде і зробить це на його місце, правильно? Тому що ці події оточують. І в цей момент якраз видно був набіг, тобто ми ж тоді бачили з новин, що постійно були якісь переміщення з боку різних сил, які зараз там знаходяться, да? І його просто, він попав під такий набіг, і його просто-напросто, можна сказати, знали. Як він каже, він пам'ятає тільки удар, як на нього відмахнулись дубинкою, його вдарили по губі, і він без тями впав. Потім він каже, я пам'ятаю, все дуже смутно. Він вже прокинувся, коли був у вагоні фургону. Автозаку. І він дуже погано себе тоді вже почував, щоб якось раціонально оцінити ситуацію. Ну і тепер це він на 2 місяці затриманий в СІЗО. І йому інкримінують масові заворушення. Так, причому без будь-яких поблажок, будемо так казати. Причому, що постраждалим є саме він. Да? І дуже такий цікавий факт. Ну, знову ж таки, якщо слідство опирається на результати свідка, а свідком є працівник Беркуту, то... Саме Беркуту, так? Саме Беркуту. Тобто Беркут саме його був. І цей працівник стверджує Беркутів, що це батько на нього нападав ваш. Я не можу сказати, тому що у тих документах, які були у нас, які є у нас на руках, просто працівник Беркуту описує, що він такий-то, такий-то затримав пасічника Миколу Даниловича, тому що той чинив опір і протиправні дії. Але в той же час постраждалим є мій батько, да, і, але в звинуваченні прокурора і слідчого мій батько являється тим суб'єктом, який чинив не опір, а навіть напад на працівника Берку. Тобто кардинально протилежні речі, кардинально інші постраждалі. Тобто виходить, що працівник Берку захищався від вашого?